Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9 каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. І зараз коротко про головні теми нашого випуску. Нові випадки коронавірусу в Україні, повернення українців додому та Великдень онлайн. Огляд головних новин про пандемію. На роботу на своїх двох колесах. Велосипедисти Дніпра створили веломаршрути для людей, що працюють у центрі міста. Весняні квіти у сміттєзвалищі. Природа житлового масиву «Західний» потерпає від сміття. Карантин із користю для здоров'я. На 9 каналі починаються йога-ранки. Дочекайтеся деталей. 156 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу в Україні станом на ранок 26 березня. За добу зафіксували 43 нові випадки у 16 областях. 183 повідомлення про підозру на COVID-19. 156 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу в Україні станом на ранок 26 березня. За добу зафіксовані 43 нові випадки у 16 областях. 183 повідомлення про підозру на COVID-19. Із 27 березня зупиняється рух на кордоні України. Українці зможуть повернутися на батьківщину і після цієї дати. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль доручив відповідним міністерствам розробити план щодо обмеження будь-яких пасажирських перевезень через державний кордон. На 27 березня 2020 року заплановані рейси з Казахстану, Польщі, Ізраїлю, Австрії, Литви, Катару, Франції та Німеччини. Придбати квитки можна через сайти авіакомпанії МАУ та SkyUp Airlines. Наступного тижня Міністерство цифрової трансформації запустить мобільний додаток, аби слідкувати, чи дотримуються карантину або самоізоляції інфіковані на COVID-19. Однією з функцій додатку буде можливість замовляти хворим продукти і ліки онлайн, а також повідомляти про стан здоров'я. Обов'язковий контроль буде тільки для заражених коронавірусом, добровільний – для самоізольованих. Великодні кошики освятять онлайн, повідомили в Українській греко-католицькій церкві. Служби проводитимуть без вірян у приміщенні або ж люди будуть на вулиці. Священники у ГКЦ просять у Великий четвер цього року не виконувати обряду вмивання ніг, а у Велику п'ятницю не робити жодних процесій ні в храмі, ні поза ним. На великодню службу просять не приходити літніх людей і закликають їх брати участь в онлайн-богослужінні. На коронавірус захворів мешканець Кривого Рогу, і це вже третій випадок COVID-19 на Дніпропетровщині. Чоловік під наглядом лікарів, його стан стабільний. Наразі виявляють контактних осіб, аби обстежити їх і забезпечити ізоляцію. Тим часом у лікарні Дніпра одужують перші двоє інфікованих. Їм зробили повторний тест, результати негативні в обох. За 5 днів проведуть ще одне тестування. Якщо і воно не підтвердить COVID-19, подружжя випишуть додому. Також відомо, що мешканець Кам'янського, який 24 березня помер від пневмонії, коронавірусу не мав. Ускладнення спричинив вірус грипу А. Ще 5 мешканців області наразі проходять обстеження. І щодо карантинних обмежень за кордоном, маємо пряму мову із Німеччини та Сполучених Штатів. Українська письменниця Юлія Смаль із Луцька, а зараз живе у Німеччині, у баварському місті Вайден. Тут, за її словами, обмеження суворі. На вулицю можна виходити максимум по двоє. У найближчий парк чи із дуже поважної причини. Юлія мешкає на центральній вулиці міста Вайден і говорить, людей таки помітно поменшало. Порушення режиму загрожує штрафом приблизно 20 тисяч євро. Баварія – друга за кількістю хворих серед німецьких земель. От. І кількість вже йде на тисячі, тому... Карантин з п'ятниці ночі пожорсткіше. Люди не можуть збиратися більше двох людей, не можуть ходити без пояснення причини виходу. Для того, щоб, наприклад, мій чоловік міг поїхати на роботу, він везе з собою робочий контракт,
щоб у разі, якщо його зупинить поліція, він міг довести, що він їде саме на роботу. Тоді поліція може передзвонити, уточнити, так? Планується розгортання наметового містечка для мобільного проведення аналізів на коронавірус. І з нами на зв'язку колишня дніпрянка Наталія Белл. Вона мешкає у Сполучених Штатах, у штаті Вайомінг. Він найменш населений з усіх. За словами Наталі, місцеві мешканці не панікують. Зокрема, навіть працівники магазинів працюють без захисних масок і рукавичок. На полицях магазинів, каже вона, не знайшла курятини та яловичини, розкупили також туалетний папір. Решти продуктів на полицях магазинів вистачає. Карантин діє наразі у школах, ресторанах, ранах і кафе. Інші заклади мають можливість вирішувати самостійно. Станом на 22 березня маємо 26 зафіксованих підтверджених випадків коронавірусу. На щастя, жодного летального. І ось, наприклад, весь штат поділений на 23 округи. І у 9 з них виявлено інфікованих на коронавірус. Майже половина інфікованих знаходиться в одному й тому самому місці. Це спеціальний центр для проживання літніх людей. Школи навіть під час карантину забезпечують усіх, хто того потребує, дітей шкільного віку, я маю на увазі, вони забезпечують сніданками і обідами, безкоштовними. Тобто діти мали змогу харчуватися безкоштовно під час занять, і школи не припинили надавати цю послугу навіть під час карантину. І до кримінальних новин. Смертельне ДТП у Новомосковську. Загинув 58-річний водій автомобіля ВАЗ. Попередньо інший водій автомобіля «Шкода» виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся із ВАЗом. Тіло загиблого із розбитої машини діставали рятувальники за допомогою спецінструментів. Водія «Шкоди», йому 56 років, госпіталізували з важкими травмами. Аварія сталася ввечері 25 березня на вулиці Гетьманській. Постраждали також пасажири ВАЗу, жінка і 6-річна дитина. Їм надали медичну допомогу. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Зараз триває досудове розслідування. Контррозвідка Служби безпеки України викрила агента російських спецслужб у Дніпрі. За попередніми даними слідства, він – колишній працівник Міністерства внутрішніх справ, який під час перебування в Росії встановив контакт із представниками ФСБ. За завданням кураторів, зловмисник мав збирати дані про кількісний склад, місця дислокації та озброєння українських військових підрозділів на території Дніпропетровщини. Представники ФСБ також цікавилися інформацією про військовослужбовців і правоохоронців, які брали участь в ООС. У помешканні агента під час обшуків виявили докази злочину. Наразі йому повідомили про підозру за статтею про державну зраду. Справки та консультації онлайн або за телефоном працівники соціальної сфери до карантину кажуть готові. За словами директора міського департаменту соцполітики, вони працюють у карантинному режимі ще з кінця лютого. Нарікань, каже, від містян досі не було. Тож і продовжують працювати у вже налагодженому режимі надзвичайної ситуації. Правді ми змогли уйти на удаленный режим, мы перешли. Мы начали это делать. Мы попросили граждан, тем, у которых выплаты могут быть отложены месяц, два, полтора, прийти позже. Те, кто действительно были неотложные выплаты, мы опять же в режиме карантина через скринки, через ящики принимали заявления. И на сегодняшний день мы работаем хоть и в карантинном режиме, но пока без боя. Тим часом у Дніпрі продовжують будівництво першого обласного центру паліативної допомоги. Базою для нього, нагадую, обрали 15-ту міську лікарню. Тут і раніше існувало хосписне відділення. Тепер це буде повноцінний заклад на 46 пацієнтів, 13 двомісних і 20 одномісних кімнат. До кожної підведуть кисень. Облаштовують кабінети психолога, психотерапевта, функціональної діагностики та корекції больового синдрому. Буде цифровий рентген, кімнати для родичів і волонтерів. На третьому поверсі – каплиця.
Поруч із корпусом збудували приміщення, в якому обладнають сучасну конференц-залу на 60 місць. Там планують створити міжобласний навчально-тренінговий центр. Навчатимуть медичних і соціальних працівників надавати паліативну допомогу. В Україні працюють два паліативні центри – у Харкові та Івано-Франковську. У Дніпрі станом на тепер виконали половину робіт. Виконано приблизно 50% робіт, може трошки більше, тому що це дуже важко оцінити, робіт дуже багато. Залишається також ще виконати оздоблювальні роботи по горищному поверху. Треба виконати благоустрій для того, щоб можна було підвозити, під'їжджати, тобто виконати під'їзди. Також на етапі йде встановлення нового забору, як ви бачите, з бетонно-монолітних блоків нового зразку. Виконали усі медзастереження, тобто працюємо в масках, у рукавицях. Є в наявності антисептичні засоби для вимивання рук. Також регулярно міряємо температуру працівникам. Є у медаптеці усе необхідне. На сьогоднішній день з обласного бюджету виділено на завершення робіт по даному об'єкту близько 63 мільйонів гривень. В Дніпропетровській області, безперечно, це буде унікальний хоспис, якого нема ніде. Спеціальна перепустка, посвідчення особи, маска та одноразові рукавички – все, що потрібно для проїзду в громадському транспорті Дніпра. Із 26 березня громадський транспорт міста переходить у режим спеціальних перевезень. Обслуговувати будуть, зазначають чиновники, тільки працівників найважливіших для міста сфер. Таке рішення днем раніше прийняла комісія із техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у рамках карантину. Втім, 26 березня громадський транспорт ще розвозить усіх містян. Правоохоронці, медики, рятувальники, військові, працівники молоко- і хлібозаводів, комунальники тощо. Загалом працівники 123 об'єктів так званої критичної інфраструктури вже з понеділка користуватимуться громадським транспортом за перепусткою. Аби її отримати, нагадує за сектором контролю і моніторингу договірних обов'язків Департаменту транспорту і транспортної інфраструктури Дніпровської міськради, треба подати заяву на ім'я голови міської комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ця заява, вона пишеться в довільній формі, тобто немає ніякого шаблону. В цій заяві ви обов'язково маєте розписати, чим займається ваша організація, чим вона використовується при критичної інфраструктури важлива, наприклад, це там виготовлення санітайзерів, або, можливо, це там виготовлення якихось продовольчих товарів, або це, можливо, навіть продаж через роздрібну мережу продовольчих товарів. Всіх цих організацій ми забезпечуємо спеціальними квитками. Обов'язково до заяви треба додати співробітників, тобто прізвище, ім'я, по батькові та посада. Перепустки почнуть видавати вже із 27 березня. Тож до понеділка без спеціальної перепустки пересуватися містом у громадському транспорті ще можна буде. Після – ніяк. Сьогодні ще ми не вимагаємо перепусток, справок або такого іншого. Тобто ще 2-3-4 дні, 4-5, субота, неділя можна буде скористуватися громадським транспортом. З понеділка категорично, виключно за спеціальним витком та за наявністю посвідчення особи та засобів індивідуального захисту. Іван Васючков наголошує, користуватися громадським транспортом можна буде безоплатно, втім лише за наявності спеціальної перепустки, паспорту, маски і одноразових рукавиць. Контролюватимуть процес правоохоронці. Щодо кількості пасажирів, розповідає завідуючий сектором міського департаменту транспорту, то кабмінівські обмеження діяти не будуть. У зв'язку з тим, що ми зупинили рух у звичайному режимі руху, це обмеження воно не стосується спеціальних перевезень. Тобто є працівники поліції, які бачать, що це не звичайний режим руху, це виключно перевезення робітників критичної інфраструктури, тому обмеження все таке. Тобто ми плануємо перевозити не більше, ніж 40-50% від пасажирськості транспортних засобів. Дешево і спортивно. Через обмеження громадського транспорту мешканці Дніпра пересідають на велосипеди.
Так і дістаються роботи, так повертаються додому. Досвідчені велосипедисти розробили кілька універсальних веломаршрутів зі спальних районів у центр міста. Безпечні шляхи з Червоного каменю та Лівого берега разом із активістами опробувала Юлія Бублик. Уже 8 років Влад Войцеховський їздить на роботу велосипедом. Мешкає на Червоному камені, працює у центрі міста. Його щоденний маршрут – 11 кілометрів. І це лише в один бік. Років вже 6 я сезон взагалі не закривав. У нас ситуація з велодвижем така сама, як і з коронавірусом. В принципі, не все так страшно. Але для того, щоб було не страшно, треба дотримуватись певних правил. По-перше, це правила дорожнього руху. Влад каже, треба постійно бути насторожі і пам'ятати. Поїздка на велосипеді – це не прогулянка. Бо на кожному кілометрі дороги чатує небезпека. Найважче долати жваві перехрестя і необладнані ливнівки. По-друге, краще відмовитись від навушників. Їжу з колонкою, тому що під музику їхати веселіше. Але від навушників я відмовився з першого ж разу, тому що в навушниках ти не чуєш дороги. По-третє, якщо не вмієте показувати повороти руками, на дорогу краще взагалі не виїжджати. Велосипедист мусить не просто сигналізувати, а сигналізувати так, щоб його побачили інші учасники руху. Тобто я, наприклад, завжди, коли сигналізую, я не просто там виставив руку, а ще й помахав нею, щоб тебе побачили. Рушаємо. У центр з Червоного каменю Влад їде по вулиці Набережній. Для професіонала маршрут займає 30 хвилин. Але новачкам слід готуватися до годинної поїздки. На цьому шляху, каже Влад, є три небезпечні перехрестя. Ми сьогодні будемо проїжджати під Кайдацьким мостом. За 8 років на велику я проїхав там лише кілька разів. Тому що кожного разу, коли я там їду, я впускаю кілька кирпичів, тому що там дуже небезпечна розв'язка саме для велосипедистів. Ще одна складна ділянка в районі вулиці Павлова. Ну, якраз цього разу мені було не важко, тому що мій правий ряд крайній був порожній. Двоє велосипедистів були попереду, їх от конкретно зажали, їм вже був зелений. Але ті, хто повертав праворуч, їх просто не пропустили, до речі, порушуючи правила. Потрібно було показувати, що ти повертаєш ліворуч, от, ну, так, хоча ти їдеш прямо. От. Але цим ти привертаєш до себе увагу, ще якщо рукою помахати, то тоді б тебе пропустили. Далі небезпека в районі Річпорту. Тут є три напрямки руху – праворуч, прямо і ліворуч. Нам потрібно ліворуч. От, ну, повертати ліворуч одразу я не рекомендую нікому, тому що ти цим просто порушуєш правила дорожнього руху. Зараз ми повернемо за правилами, доїдемо до кінця перехрестя і перетнемо його під кутом 90 градусів, пропустивши усіх. При цьому ми поїдемо по пішохідному переходу. Тут, розповідає Влад, є невелике порушення. На пішохідному переході велосипедист має спішитися. Весь шлях від дому до роботи Влад зафільмував на відео. Його викладе в соціальні мережі. Це лише перше відео з багатьох. У планах відзняти маршрути з кількох спальних районів до центру. У нас в плані вулиця Робоча, проспект Слобожанський, Перемога, Донецьке шосе. Робіть ваші замовлення, ми там покатаємось. Робити замовлення можна на сторінці Дніпровської асоціації велосипедистів у мережі Facebook. Якщо потрібно проїхатись якимось маршрутом, можливо, разом з вами. Ми із задоволенням запрошуєте, ми покажемо, як проїхати це правильно. Як дістатися на лівий берег, погодився показати Євген. Набережна, потім через пішохідний перехід в сторону площі Старомостова, далі підйом на Старий міст, по вулиці Каруни через Віадук, потім вулиця Янтарна, далі через Березинський ринок, через Донецьке шосе на Лівобережний 3. Це близько 20-30 хвилин. А новачкам? Новачкам, ну, в принципі, за 40 хвилин можна впоратись. Євген пересів на велосипед іще 2 роки тому, коли почали ремонтувати новий міст. Зараз його дорога додому займає 20-30 хвилин. Новачкам, каже, потрібно вдвічі більше часу. На своєму маршруті хлопець визначає 2 складні ділянки. Трохи важко було на мості, бо там дуже вузька тротуарна частина і з деякими пішоходами без допоміжного гальмування не міг розминутися. Далі, ну, одна невеличка складність – це віадук через вулицю Каруни.
його потрібно штурмувати, плюс так само там пішохідної частини взагалі немає, в деяких місцях проламані плити, а проїжджа частина є напливи асфальту. Через погані дороги і тротуари Євген радить пересуватися містом на гірському велосипеді. Такий має ширші колеса, які не погнуться на вибоїнах. Свій маршрут хлопець також зафіксував на відео. Ролик шукайте в мережі Facebook. Приїхали. До нових зустрічей. Юлія Бублик, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. Карантин подовжено аж до 24 квітня. Привід шукати альтернативні хобі та активності надовго. Ми щодня розповідаємо вам, як дніпряни активно переходять до різних занять онлайн. Від навчання до танців. Дев'ятий канал по-своєму допоможе вам тримати себе у формі, бути енергічними та врівноваженими. Тож анонсуємо ранкові заняття йогою. Не лише онлайн, а й по телевізору. Перший випуск зранку п'ятниці, 27 березня, після випуску новин. Вашими тренерами будуть інструктори Української федерації йоги. Ми хочемо, щоб в цих умовах жителі України піднімали свій імунітет, були здоровіше, могли заботитися про своє здоров'я, не виходячи з дому. И чтобы мы успешно сопротивлялись наступающей эпидемии вируса. Кроме того, это действительно значительно позволяет улучшить эмоциональный фон человека. А в этих условиях это тоже очень важно. К сожалению, через онлайн передать можно не все. В конечном итоге самое важное передается от человека к человеку, от сердца к сердцу. Ну, скажем, даже поправить человека, подкорректировать его ошибки при выполнении онлайн сложно. Но все-таки положительный эффект от таких занятий, безусловно, есть. Именно поэтому мы рекомендуем ими заниматься. І на цьому випуск завершено. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9 каналі і дивіться наші інші проекти. До зустрічі!